Вітаю у нашому щотижневому випуску новин про зміни клімату. Передбачається, що результати нещодавніх виборів у Бразилії, Демократичній Республіці Конго та майбутніх виборів в Індонезії призводитимуть до подальшого винищення унікального рослинного світу тропічних лісів. Президент Бразилії Жаїр Больсонару може підтримати фермерів, шахтарів, промислових робітників та браконьєрів, чия діяльність призводить до знищення Амазонії. Рішення президента Демократичної Республіки Конго Фелікса Чісекеді залишаються невизначеними, адже він перебуває на посаді лише перший тиждень і все ще може протистояти вирубці лісів у його країні. У квітні відбудуться перші з 2004 року загальні вибори в Індонезії. Однак експерти прогнозують, що переможець виборів також не дуже перейматиметься охороною навколишнього середовища. За пропозицією комісії, Німеччина нарешті готова відмовитися від вугільної енергетики, яка складає принаймні 35% її промисловості. Комісія, яка є консорціумом експертів у галузі промисловості, громадянського суспільства, лобістів екології та представників уряду, проводила дослідження протягом 6 місяців. У результаті був опублікований звіт, що детально описує план Німеччини із припинення промислового використання вугілля, а також зазначає необхідні витрати та переваги. У нещодавньому звіті сказано, що зростання солоності багатьох поверхневих вод може підвищити рухливість важких металів та сприяти забрудненню поживними речовинами, що, об'єднуючись, створюють нові хімічні коктейлі у наших струмках, річках та інших водоймах. Висока концентрація солі у воді призводить до пошкодження або загибелі рослинності. Солі також можуть мобілізувати нітрати, стимулюючи шкідливе цвітіння водоростей, що становить загрозу для здоров'я риб та інших морських організмів. Прийняття більш свідомих рішень із приводу будівництва доріг, парковок та інших інфраструктурних об'єктів, а також прийняття відповідного законодавства сприятиме зменшенню непроникних поверхонь і тим часом допоможе вирішити цю проблему. 14-річний равлик на ім'я Джордж помер у своєму тераріумі в Гавайському університеті. Він був останнім представником його виду Achatinella apex fulva. Це лише один з декількох сотень видів, які продовжують зникати за останні десятиліття на Гавайських островах, які колись були домівкою для близько 750 видів різних равликів. На превеликий жаль, тепер залишається лише близько 10% від усіх існуючих раніше видів. Усі вони знаходяться під федеральним захистом. Природоохоронці продовжують шукати інших Джорджів у дикій природі. Однак імовірність того, що їх знайдуть, дуже низька. Лісовий ґрунт відіграє важливу роль в екосистемі, виступаючи сховищем вуглецю та підтримуючи ріст рослин. У дослідженні, опублікованому в Nature Geoscience, був проаналізований вплив пожеж та лісозаготівельних робіт на зменшення поживних речовин у ґрунті. Було встановлено, що доступність фосфору та нітратів триває принаймні 80 років після пожежі та щонайменше 30 років після повної вирубки. Дослідження вказує на те, що важливою складовою довготривалого сталого управління лісовим господарством має бути створення більшої кількості непорушених територій задля збереження ґрунтових умов. Експерти ООН опублікували новий звіт під назвою Frontier 1819, який проливає світло на співвідношення передових наукових технологій та їх потенційне використання задля подолання екологічних проблем та сприяння сталому розвитку. Цей інформативний звіт справді вражає, адже розповідає про нові відкриття, зокрема у сфері синтетичної біології, а також виклики, пов'язані із поширенням азотного забруднення. Це не лише створює нескінченні можливості для використання науки у пошуку шляхів подолання екологічної проблеми, але й підкреслює потенційне загострення кліматичної ситуації, якщо не вжити заходів. Через кілька місяців після того, як бельгійські та австралійські школярі почали пропускати заняття, протестуючи проти відсутності дій щодо зміни клімату, тисячі французьких громадян різного віку вийшли на вулиці, щоб висловити свій протест проти відсутності політичних рішень для подолання цієї проблеми. НГО, вчених, активістів та широку громадськість закликали вийти на вулиці для обговорення практичних ідей щодо боротьби з глобальним потеплінням.
Боротьба французів розпочалася через місяць після того, як рекордні 1 800 000 громадян підписали петицію щодо подання позову до суду на уряд через кліматичну бездіяльність. Прем'єр-міністр Італії відкрив Африканський центр клімату і сталого розвитку. Центр має на меті прискорити досягнення цілей сталого розвитку на африканському континенті. Передумовою створення центру стала зустріч міністрів охорони навколишнього середовища країн-членів Великої Сімки у 2017 році. Таким чином, центр створює спільну платформу для покращення координації діяльності країн-членів Великої Сімки та африканських країн задля досягнення мети Паризької угоди та порядку денного в області сталого розвитку на період до 2030 року. Переможець конкурсу «Чемпіон землі» Арпіт Тхупар винайшов спосіб переробки побічного продукту дизельних двигунів. Дизельне пальне широко використовується по всій Індії, від легкових і вантажних автомобілів до генераторів. Це впливає на якість повітря в країні. Рівень сажі в повітрі майже в 10 разів перевищує норму. Компанія Арпіт винайшла спосіб захоплення часток сажі та переробки їх у чорнило. Це чорнило згодом використовується для друку шкільних підручників. Існуюча у світі кількість електронних відходів на суму в $62,5 мільярда стимулює нас до пошуку нових шляхів їх переробки. Адже наразі лише 20% із них піддаються переробці. Щорічна кількість вироблених електронних відходів складає майже 44 мільйони тонн. Це вага еквівалентна сукупності усіх комерційних літаків, що були сконструйовані за всі часи існування людства. Нігерія стала однією з тих країн, що взяли на себе ініціативу переробки електронних відходів. Дякую за увагу! З вами була Олександра. До наступної зустрічі!